Артеме, як оціните сьогоднішній поєдинок, які враження від матчу? Ну, ви знаєте, дербі є дербі, тим паче, напевно, давно вже з Волиню не грали. І я думаю, це на даний момент такий кращий, такий, знаєте, якісь кращі фарби футболу. І тим не менш, шкода, що десь не забили, хоча було досить непогано створювали моменти, але хлопці молодці, старалися битися до кінця. І, звичайно, буде цікаво у Луцьку, адже Волині треба буде забивати, нам треба буде не пропускати однозначно. Ну, подивимося, але хлопці молодці, віддали в себе повністю. Шкода, що не забили. А так, я гадаю, дербі вдалося, і що Волинь, що Карпати заслуговують грати у прем'єр-лізі. Для вас особисто гра проти Волині з силою різних причин є особливою? Ну, як ви знаєте, я в Луцьку не був, не грав, але мій батько у ролі капітана віддав 17 років своєї футбольної кар'єри. Так що, можливо, десь в цьому трошки в контексті. Але як у Луцьку був родич, у Луцьку народився, але я вважаю себе львів'янином. В більшій частині, в більшій половині себе вважаю львів'янином. Тим не менш, я ще так само тато з Львівщини і, можливо, не знаю, якась моя внутрішня любов до цього краю. Звичайно, я Луцьк так само люблю, але якось десь, можливо, більше львів'янин в душі. Сьогодні була така дуже обережна гра. Команди все-таки підсвідомо тримали гру 8 червня, тобто все-таки матч-відповідь і залишили справу на гру, яка буде в Луцьку. Однозначно, десь знали, що був другий матч, і те, що Волинь десь, ви ж бачите, побудувала всю гру на контратаках, і ми десь трошки давили, хотіли, звичайно, вдома попорадити нашого болівальника. Звичайно, хочеться їм подякувати окремо, адже ну, напевно, це кращий матч по відвідуваності, 10 тисяч, більше 10 тисяч, так що все буде вирішитися в Луцьку. В Луцьку, думаю, також прийдуть люди поболівати за Волинь. Наші болівальники прийдуть, так що, думаю, буде класний матч. Але хай федерація вирішить так, щоб Волинь і Карпати грали в прем'єр-лізі.